моста нет. Люди отримали травми під час евакуації з надземних трапів. У постраждалих синці та забої. Інформація про задимлення не підтвердилася. Загоряння на борту не було. Ні, там живий. Усіх небайдужих киян запрошують на суботник. 20 липня у столиці влаштують прибирання території гідропарку. Зайнялися очищенням території, тому що Україна потрапила у топ країн із найбільшим обсягом сміття на людину. Ми посіли 9 місяць. 9,5 тонн на людину в рік. Також у місті 20 липня.